У військовозобов'язаних залишився лише один день для того, щоб оновити свої облікові дані. Нагадаємо, зробити це можна трьома способами – у ЦНАПі, ТЦК та СП або ж через застосунок «Резерв Плюс». За словами тимчасово виконувача обов'язків заступника начальника ТЦК та СП з морально-психологічного забезпечення Андрія Якуніна, здебільшого запоріжці оновлюють дані саме через мобільний додаток. Дуже активно громадяни оновлюють дані. Ну, всі ми бачимо, да, давайте казати, як воно є. Дуже багато у нас черги і в ЦНАПах. Так. Звертаю увагу, що 17 липня вже в нас спливає термін, коли можна було оновити дані і за це не наступала будь-яка відповідальність. 17 липня всі військовозобов'язані, які вчасно не оновили дані, для них вже може бути застосована адміністративна відповідальність. Це, зокрема, можуть бути штрафи від 17 до 25 тисяч гривень, каже Андрій Якунін. До нього не буде приходити додому штраф. Військовозобов'язаний, який вчасно не оновив дані, ну, в будь-якому випадку, рано чи пізно, він все одно буде зустрічатися з територіальним центром. Коли я вже потрапляю до територіального центру і не оновив дані, тоді вже з'ясувавши, що я не оновив ці дані не з поважних причин, а з якихось особистих, вже на мене буде складено відповідний адміністративний протокол. Після цього, який буде наданий на розгляд начальнику територіального центру і буде винесена постанова. Якщо під час оновлення облікових даних через «Резерв Плюс» в особи з'явилася інформація, що вона у розшуку, то їй необхідно прибути до територіального центру комплектування, зазначає Андрій Якунін. Людина знаходиться у розшуку, це може означати те, що вона вже отримувала відповідну повістку і не прибула відповідно вчасно до територіального центру. Ми всі розуміємо, що в такому випадку знову ж таки наступає адміністративна відповідальність і така людина повинна прибути до територіального центру для того, щоб отримати знову ж таки відповідно виклик. Дар'я Пасічник, Геннадій Корчененко, Суспільне новини, Запоріжжя.